Чорноморець-Металіст матч, я думаю, що як мінімум буде результативним. Ну, по-перше, і Металіст вміє забивати. Металіст відверто не витримує зараз конкуренцію з тими грандами. Він з Динамо, Шахтарем, з Дніпром зміг зібратися на один матч, але я абсолютно не вірю, що команда може так постійно збиратися з топ-клубами нашими. Ну, хай їх небагато, цих топів. Щодо Чорноморця, у Чорноморця кадрові проблеми, всім знайомі. І ось у одних щось не виходить, у інших, але гра вибудована за тривалий період в обох команд. Тому, як мінімум, цікавий поєдинок, фаворита навіть не назву, тому що вперше, і сил багато витрачено, і не факт, що обидві команди зараз можуть стабільно давати якийсь результат. В Чорноморці це вже було до тих самих матчів, до останніх, де вони з Дніпром добре зіграли, з Динамо добре, де могли і виграти. Але до того ж були проблеми, і проблеми по грі, і суттєві. Тобто матч точно номер один в цьому турі за рівнем команд. Інші матчі, ну, там щось у нас особливо інтриги не спостерігається. Дніпро має брати своє. Щодо Шахтаря, то ніхто й не сумнівається, що в матчі з Ільчівцем він виграє. Інших якихось інтриг не знайдено, окрім, мабуть, того, скільки заб'є Мораєс у матчі проти Таврії. Таврія також здивувала всіх, зігравши ніччю з Ворскою. Не вірю, що той знесилений колектив на щось здатен в тривалій перспективі. А МД, ну, справа не в тому, що МД такий сильний. По-перше, він сам грає, дає грати іншим. Ну, є в нас зараз бомбардир, який може набити там десь 20 за 20 м'ячів, що було приємно для нашого чемпіонату. Ну, я думаю, що наб'є і поїде куди-небудь, цілком можливо, що в Росію.